Українські перевізники у відповідь на блокування поляків готують акцію на трьох пунктах пропуску. На Хмельниччині поліцейський побив чоловіка, а потім змусив стати на коліна і вибачатися перед заявницею. Це 5 хвилин на головне, на Першому Подільському розпочинаємо. Отже, українські перевізники у відповідь на блокування поляків готують акцію на трьох пунктах пропуску. Мирна акція розпочнеться завтра, 20 лютого, о 12-й годині, одночасно біля трьох автомобільних міжнародних пунктів пропуску – Раваруська, Краківець та Шегині. Організатори забезпечуватимуть контроль та порядок проїзду через перелічені пункти пропуску, не дозволяючи об'їзд польськими вантажівками загальної черги вантажівок. Акція проводитиметься цілодобово до 15 березня 2024 року або до розблокування кордонів польськими мітингувальниками. Чисто по-людськи хмельничанин за 1000 євро намагався підкупити прикордонницю, аби перетнути кордон. У міжнародному автомобільному пункті пропуску малий Березний, 36-річний громадянин України, намагався підкупити прикордонницю за надання йому дозволу на перетин кордону. Прямуючи до Словаччини, чоловік разом з паспортом надав на контроль документи на супровід особи з інвалідністю. Під час перевірки наданих документів прикордонники з'ясували, що декілька місяців тому хмельничанин намагався виїхати через інший пункт пропуску за підробленими документами про непридатність до військової служби, повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Під час бесіди чоловік почав просити наряд вчинити по-людськи та допомогти йому потрапити за кордон, вклавши при цьому у паспорт 1000 євро. У відповідь прикордонниця попередила хабародавця про кримінальну відповідальність та викликала на місце події співробітників поліції. Грошові кошти було вилучено протоколом огляду місця події слідчо-оперативною групою. Чоловікові довелося виїхати до відділку Нацполіції для проведення слідчих дій. На Хмельниччині поліцейський побив чоловіка, а потім змусив стати на коліна і вибачитися перед заявницею. Продавчиня поскаржилася до поліції на місцевого мешканця. Чоловіка знайшли вдома та попросили проїхати з ними до магазину. Один з правоохоронців декілька разів вдарив його в обличчя та кинув на землю. У службовому авто чоловік отримав ще декілька ударів. Після цього поліцейський побоями змусив чоловіка стати на коліна та просити вибачень у продавчині. Копа відсторонили від посади та взяли під домашній арешт. Триває слідство. Завтра, 20 лютого, у День Героїв Небесної Сотні, жителів Хмельницької громади закликають долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні та героїв російсько-української війни. Як повідомляють в Хмельницькій міській раді, орієнтовно з 8.55 до 9.05 буде тимчасово призупинено рух транспорту на головних автошляхах міста. В цей час мешканців просять долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Також цього дня в Хмельницькому одразу на трьох локаціях – на вулиці Проскурівській біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні та стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО на Майдані Незалежності – гра сурмачів нагадає про трагічні події Революції Гідності та вбивство мирних мешканців під час цих подій. Ще хмельничан просять долучитися до тихої акції «Ангели пам'яті». Протягом дня біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні можна буде залишити паперового ангела на згадку про всіх, хто віддав життя за Україну. Вшануємо пам'ять усіх героїв нашої держави. Пам'ятаємо, якою ціною нам дається наша свобода та незалежність. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!